робочою технікою та у спецодязі. У такому форматі відбулася презентація команди партії «Вільних демократів» на місцевих виборах. Незвично для подібних заходів обрали й локацію. Свою команду демократи представили на території колишнього військового полігону. Тут ми маємо більше 140 гектарів землі, яка належить міській раді, і на цьому місці повинен бути майбутній центр міста Черкаси. І ми повинні розвивати цю територію. Одним із своїх пріоритетів вільні демократи називають розвиток інфраструктури. Зокрема, йдеться про будівництво концертно-спортивної арени, яке роками стоїть на паузі. Окрім цього, у першості їхньої програми і розвиток медицини в місті. Медицина – це буде другий мій пріоритет після спорту. В першу чергу необхідно не тільки оснастити найпередовішим обладнанням, але треба вчити спеціалістів. Тому що наразі зараз з'являється дуже, скажімо так, багатенько вже починає з'являтися нової техніки, дуже нової техніки, і інколи нема кому обслуговувати. Таким чином треба вчити молодих спеціалістів, але їм платити гроші, щоб люди ці могли залишатися, а не ставши спеціалістами, покидати наше місто, покидати Україну. Обіцяють вільнодемократівці опікуватися й питанням освіти. Вони підтримують принцип «гроші мають ходити за дитиною». А ще партійці пропонують комплексний підхід у вирішенні безпеки містян. Аби втілити всі ці зміни, в команді вільних демократів фахівці з різних сфер. Іду в депутати міської ради від партії вільних демократів. Крокую з цією партією, тому що це люди, перевірені часом, допомагають нам весь час війни. Ці люди достойні, показали свої результати, і тому я йду з ними. Визначилась команда із претендентом на мерське крісло. Ним став очільник місцевого підприємства Олександр Згіблов. Він зазначає, вже має чіткий план першочергових завдань. Перш за все, треба навести лад в сфері ЖКГ. На мою думку, не все там так гарно, і дивлячись на ту ситуацію, яка зараз в нашому місті, в питанні із вивозом сміття, і всі питання, які тримають наших людей в такому напруженні, питання з новою якістю, питання відключення газу, питання тарифів, саме головне. І ми знаємо, як в цих питаннях пройти цей шлях.